спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт! Сьогодні знову помандруємо на пошуки скарбів, бо кожна віднайдена легенда – справжній скарб для народу. А в легендах часто трапляються і матеріальні скарби. Золото, срібло, гроші, прикраси, антикваріат різний. Наприклад, як сьогодні. Ніку, за легендою, ми стоїмо на скарбі. Але що за почвара біля скрині з золотом? То скарбник, злий дух, який оберігає закляті скарби. Ніку, давай рушаємо звідси, бо той скарбник мені вже не подобається. Герой нашої легенди – дід Архип. За молодості він був розбійником. Якось пограбував він купця і забрав у нього цілу скриню золота. Закопав її під дубом на горбі біля лісу. Так боявся, щоб ніхто золота не відкопав, і дав його під охорону скарбнику. Архипе, я свою службу відслужив, золота ніхто не торкнувся. Тепер прийшов твій час. Віддавай мені за це свою душу, як і домовлялися. Чую, що смерть близько, але не хочу, щоб моя душа пропадала. Нащо мені золото, яким я за життя не скористався? Довір, підписаний кров'ю, не розривається словом. Зрозумів тепер Архип, що накоїв, і цілу ніч не спав. Думав, як скарбника позбутися. А на ранок взяв лопату, побрів до горба в дуб. Слухай, ну, скарбниче, маю до тебе справу. Не все ти золото моє охороняєш. Є ще над річкою, під старою вербою, другий скарб. Полети й подивись на нього. Надурив Архип злого духа! Не було жодного другого скарбу! А поки скарбник шукав неіснуюче золото, дід викопав скриню і відвіз її в село. Роздав скарб Архип усім біднякам у селі, а решту віддав на будівництво церкви. Чого ти мені, старий, голову морочиш? Немає в тебе іншого золота. Віддавай хочеш мені свою грішну душу. А за що? Де мій скарб? Був під дубом. Був. А тепер він у людей і на церкву пішов. Та ж ти сам його роздав. А за договором він мав мені належати до самої смерті. Не уберігти його. А я живий і без скарбу, і не шкодую за ним. Лети собі геть. Та й вмирати я не думав. Ще стільки добрих справ можна за життя зробити. А я нікому свої легенди не віддам, а з Ніком і Шевою ще поквитаюсь. І в наші часи багато злодіїв будують церкви, намагаючись так спокутувати гріхи. Та роблять це нещиро. А в кожного з нас є набагато цінніші скарби, ніж золото. Це наші сім'ї, кохані люди, повага від інших. І, звісно, що футбол. Усім на добраніч! І шукайте скарби біля себе, а не під землею.